Росіян два пропущених. У Криму сьогодні бавовна і не одна. Вранці прилетіло по Чонгарському мосту, що з'єднує Херсонську область та окупований півострів. Кадри дірявої переправи публікували російські ЗМІ. Місцева окупаційна влада стверджує, що прилетіло 4 ракети і що на відновлення їм нібито знадобиться тиждень. Так що нових ударів не буде. Пізніше в російських пабліках з'явилася інформація, що і сусідній старий міст через озеро Сиваш теж перетворився на решето. Власне, дорога через Чонгар була найзручнішою для окупантів, аби перекидати техніку на Запоріжжя. Україна руйнує плани ворога. Так кримську бавовну прокоментували в оперативному командуванні «Південь». До нашого ефіру долучається Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, от власне удар по Чонгарському мосту. Наскільки цей міст був важливим для окупантів? І як це вплине на загальну ситуацію на фронті? Для забезпечення південного угруповання це, направду, дуже серйозна логістична артерія. Удар по ній суттєво понижить забезпечення російських окупаційних військ. Але разом з тим, маємо пам'ятати досвід з удару Антонівського моста, котрий стався у липні минулого року, а Херсонська успішна операція закінчилася аж у листопаді. Так, направду, забезпеченість суттєво упаде, але не настільки сильно, як би нам цього хотілося. Противник обов'язково буде його ремонтувати, противник обов'язково буде пробувати робити понтонні наплави і переправи. Разом з тим все буде залежати, як надалі ця бавовна набуде своєї масштабованості. Перша ластівочка дуже влучна, дуже хороша. Сподіваємося, ця тенденція буде тільки наростати. А щодо самого Криму, яка там зараз ситуація? Наскільки от окупанти підготувалися до оборони півострова? Противник, направду, там побудував дуже серйозні укріплення, і з одного боку це виглядає страшно, але з іншого боку це є ознакою того, що у стратегічному контексті противник усвідомлює, що щонайменше південний плацдарм буде ним зданий. І є ще один нюанс. Ми чомусь вважаємо, що обов'язково оцей перекопський перешийок треба брати в лоб. Це далеко не так. Його можна просто банально засипати далекобійним озброєнням. І тут дійсно буде все залежати від того, скільки якісної авіації до нас надійде. На мій погляд, треба щонайменше 3 повноцінних авіаційні полки. Полк має до 60 машин. І найголовніше, номенклатура озброєння, ті самі F-16, можуть брати на борт дуже далекобійну ракету, котра називається AGM-158 JASP. І може завдавати ударів навіть на 900 кілометрів. Взагалі F-16 – це 105 показників номенклатури озброєння з важкими бомбами, починаючи від GBU-10, GBU-12, GBU-24, лінійка доволі довга. І навіть планерна бомба AGM-154, котра також може бути дуже корисною. Питання, скільки такої зброї буде. Крим банально можна перемолоти із далеких відстаней, закрити над ним небо, і рано чи пізно людина просто виснажиться і не зможе воювати. А от все-таки, якщо враховувати специфіку ландшафту півострова, наскільки взагалі буде складно його звільнити? Ну, півострів в основному степ. Тобто, якщо вже удасться перемолоти величезну кількість їхнього особового складу і техніки, то пройти сам степ не таке вже і складне завдання. До речі, українці мають такий досвід. Нагадаємо дуже унікальну операцію полковника Петра Болбочана, полковника армії УНР 1918 року. Була дуже успішна операція. Шкода, що тоді не закінчилося успішно у політичному сенсі. Доля Кримського мосту, яка вона має бути? Така сама, як і Чонгарського. Як тільки з'являться засоби, котрі зможуть працювати на такій далекій відстані, він обов'язково буде упідводнений. Я в цьому не маю ні не меншого сумніву. Питання лише коли і за яких обставин це складеться. Росіяни насичують якомога більшою кількістю техніки і особового складу Кримський півострів і самі себе можуть загнати у пастку. Ми можемо його перетворити на стратегічний ракетний полігон. Пане Петре, буквально вчора побачив відео, як партизани в Криму підірвали залізничні колії. Як можете взагалі оцінити роботу наших партизан на окупованому півострові?
Чудесно, дуже хороша новина. Чим більше таких підривів буде, тим краще. Рейкова війна, до речі, не є чимось абсолютно новим у історії воїн. В 1943 році Радянський Союз організував рейкову війну на території України. Поза 3600 ешелонів німецьких було пущено під укіс. До речі, концепцію рейкової війни придумав українець. І на 70% понизилося забезпечення Курської дуги. Якби німці мали це забезпечення, то невідомо, як би ще там все закінчилося. Вітається, вітається і ще раз вітається. І це є ознакою того, що і навіть у партизанській діяльності у нас вже є хороші кроки уперед. Але підкреслю ще раз, масштабованість має значення. Говорити, що це явище вже є надвеликим, поки що зарано. Пане Петре, а от що відбувається взагалі зараз на фронті? На яких ділянках ми наступаємо? Я би так охарактеризував фронт на цю хвилину. Так звані змішані бойові дії. Що це означає? Є ділянки на півдні, де ми маємо дуже хороші, зважені результати. Поза 100 квадратних кілометрів нашої території звільнено. Але на східному плацдармі, особливо на Куп'янському, Лиманському і на Бахмутському, противник ще поки що перебуває у стані атакуючої сторони. Разом з тим, кількість атак середньодобових суттєво знизилася. Якщо у березні вони складали поза 100-120, то зараз упали до 40. Противник і надалі намагається реалізувати стратегічне завдання мінімум – вийти на адміністративні кордони цих двох областей. Бо стратегічне завдання максимум зірване підсумково. Українська державність витримали і ліквідувати нашу незалежність вони не змогли. Дещо у нас є завищене очікування, що, мовляв, ми хочемо, щоб ця операція зі звільнення наших земель була такою самою, як Харківською. Це дещо помилка. Чому? Противник засвоїв той урок, побудував доволі серйозні лінії і укріпився, а дозволити собі класичну Жуківщину, так як вони кидають особовий склад під Бахмутом просто величезними людськими хвилями, ми собі не можемо дозволити. На цю хвилину іде промасування їхній лінії оборони. І я вважаю, що це доволі успішно. Упевнений в одному, найсерйозніші бойові операції таки прокиплять у циклі сухої погоди. Це від сьогоднішніх днів до середини осені. А як тільки з'явиться авіація, отоді можемо говорити про переломну точку у цій війні. Ну, до речі, ворог зараз стягує сили біля Куп'янська для того, щоб розтягнути нашу оборону і сповільнити наступ на Бахмут. Як ви взагалі вважаєте, чи спрацює така тактика ворога? Ну, я би не взявся давати точні характеристики, тому що поле бою – це дуже динамічне явище. Ми маємо підтверджені факти, що за кілька годин позиції можуть переходити з рук в руки. Але ми вже проговорили, що загальна частота їхніх атак суттєво знизилася. Попри те, що мають ще доволі великий людський ресурс, усе ж таки якісної техніки в них з кожним днем все менше і менше. І найкращим аргументом є цифри. Якщо брати усереднену втрату за тиждень 55 гармат упродовж цієї війни, то за травень противник втратив 553 стволи. Це неймовірно багато. А зараз за червень уже цифра перевалила за 400. Думаю, що рекорд складеться цього місяця новий. Нагадаю, що штатна бригада має на озброєнні 72 гармати, щоб ми розуміли, яких велетенських втрат противник зазнає. Разом з тим, чисельний потенціал поки що не касуємо. На складах у противника ще щонайменше до 15 тисяч, хай старого брухту, але вони будуть його знімати з консервації і кидати в бій. Цю важку роботу доведеться зробити. Але сам факт того, що 15-та армія світу перейшла в наступ на другу армію світу, котра вже далеко не друга, це вже історичний феномен. Колись про це буде написано багато наукової літератури. Пане Петре, давайте поговоримо і про майбутні вибори Генсека НАТО. Хто взагалі може замінити Столтенберга на цій посаді? І як це в подальшому вплине на нас, на українців? На мій погляд, у стратегічному контексті воно не вплине, тому що усе ж таки у НАТО на 80% головну скрипку грають Сполучені Штати Америки. Звичайно, пропонуються британці, Бен Уоллес, їхній міністр оборони. Ну і на мій погляд, по-справжньому був би величезний успіх, бо від персони доволі таки щось та й залежить, якби переміг наш добрий друг Борис Джонс. Як будемо в реальності, побачимо. Але проти Бена Уоллеса виступають французи. Все-таки хто ближче до цієї посади тоді?
Ну, знову ж таки, із французами треба дуже акуратно і специфічно, бо французи в 1906 році, якщо мені пам'ять не підводить, вийшли із воєнної компоненти НАТО. Вони залишилися тільки у політичних і там частково економічних структурах. Тому я би не вважав, що французи мають якісь дуже великі там чи право вето, чи право голосу. Насправді, я думаю, що основну скрипку все ж таки будуть грати англосакси. І бажано, щоб їхній представник таки сів у це крісло, бо національний характер таки важить. Британці, а зокрема англосакси, є вітальними ворогами московського імперіалізму. І його нарешті треба додушувати. І та людина, котра зараз очолить НАТО, буде мати дуже багато повноважень і від неї може багато залежати. Але знову ж таки, в концептуальному розумінні прізвище не так уже багато і важить. Дякую вам дуже, пане Петре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Дякую. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України.